11 збили, а 3 досягли цілі. Наслідки нічного обстрілу Хмельницького. Фокус на військових злочинців. У Швейцарії стартувала сесія Ради із прав людини ООН та шлюб на дивані. У Дії можна подати заявку на одруження. Головні новини 27 лютого. За мить в ефірі 33 каналу. У студії Наталка Бахамент. Загарбники знову атакували Хмельниччину. Вночі росіяни обстріляли обласний центр дронами «Камікадзе». Під час ліквідації наслідків удару загинули 2 рятувальники. Ще 3 травмовані. У них осколкові поранення різного ступеня важкості. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Тим часом комунальники вже приступили до ремонту пошкоджених житлових будинків. Усі деталі нічного терору у наступному сюжеті. Росіяни знову атакували Хмельницький. Цього разу дронами «Камікадзе». Удари нанесли 3 безпілотниками. Після першого ж удару на місце події вирушили рятувальники. І поки вони ліквідовували наслідки, туди ж прилетів ще один шахет. В результаті на місці загинув один вогнеборець – 21-річний Владислав Дворак. Згодом стало відомо про смерть ще одного ДСНСівця – 31-річного Сергія Севрука. ДСНС, як зазвичай, виїжджає на подібні інциденти для того, щоб ліквідувати наслідки обстрілу. І в цей момент наші хлопці та дівчата попали знову під обстріли. В Хмельницьку міську лікарню госпіталізували ще 3 рятувальників. У всіх них осколкові поранення. Жінку із найменшою кількістю травм відпустили на амбулаторне лікування. Решта під наглядом лікарів. В лікарню звернулись 3 пацієнта. 2 з них чоловіки, 1 жінка. Жінка по самозверненню з, скажімо так, різаною раною, яка була оброблена поверхнево та відпущена додому. 2 чоловіків мали осколкові ураження нижніх кінцівок і 1 з них осколкове ураження лівого плеча. Думаю, за 1-2 тижні вони будуть виписані. Пан Віктор проживає у будинку, який знаходиться неподалік від місця обстрілу. Цієї ночі він чув і бачив все на власні очі. Каже, було 3 вибухи зі значним часовим інтервалом. Після першого ж одразу із родиною кинувся в укриття. А як закінчилася тривога, побачив наслідки ворожого удару. В час об'явили тривогу. Не всі встигли в убіжище сховатися. Це за 2-м прильотом. Перший прильот ми витримали, другий було добре чути. О, ну, а третій вже самі знаєте. У нас не зникало ні світло, ні інтернет, ні газ. Приїжджала газслужба, у нас все нормально з газом. Пострадали, ну, так я бачу тільки поки. Під під'їзди. Я хотів їхати на дачу USB брати, зашивати. Зараз стекла прибрав, пленку якусь привіз, більше не було. А USB було найкраще, бо стекла знову вилетять. Ударна хвиля пошкодила 2 житлові будинки, вибила 2 десятки вікон. Комунальники вже ліквідовують наслідки обстрілу. Виділяється скло з матеріального резерву і працівники, які минулого разу оперативно це все виконують. Також з того, що мені відомо, постраждали вікна на одному балконі 1-го поверху з одного ж будинку, також дерев'яний балкон, скло буде замінене. І, власне, ці всі проблеми, які цього разу виникли, протягом дня-двох будуть повністю усунуті. Кошти на усунення наслідків ворожих ударів в міському бюджеті є, як і необхідні матеріали. В міськраді наголосили, цього разу масштаби пошкоджень не такі значні, як після ракетного обстрілу 10 лютого. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал. Власне, як місто пережило першу атаку безпілотників, детально обговоримо із хмельницьким міським головою Олександром Сумчишиним. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Ну, ви, мабуть, так, як і більшість хмельничан цієї ночі не спали, ну, зі зрозумілих, звісно, причин. Якщо можете нам розказати про те, от зараз і в сюжеті була теж така фраза про те, що порівняно із ракетними обстрілами ці, на жаль, забрали життя 2 хмельничан, ДСНСівців.
Але все ж таки такої руїни вони завдали менше. Як можете от, власне, зараз оцінити ось ці пошкодження, які зазнала цивільна інфраструктура міста, цивільні житлові будинки? Зрозуміло, що про військові об'єкти не зовсім доводиться говорити. Власне, дійсно дуже важка і трагічна ніч, тому що загинуло двоє людей. Це герої-рятувальники, працівники нашого пожежного загону з Державної служби надзвичайних ситуацій. Хлопці 21 і 31 рік з Білогір'я, з Диражні. Загинули як герої, тому що загинули під час виконання своїх службових обов'язків. Теж доводилось читати трохи, як на мене, такі дурні дискусії. Там треба гасити, не треба гасити. Ну, власне, коли горить будівля і є ймовірність, що в цій будівлі є люди, які, можливо, там горять заживо чи задихаються, то треба однозначно гасити. І хлопці робили це, ризикуючи своїм життям. На жаль, вони загинули, і це величезна втрата, тому що це дійсно дуже світлі, достойні люди, і вічна їм пам'ять, хай з Богом спочивають, вічна їм слава як героям, ну, а родинам велике співчуття. Це найбільша така наразі трагедія, якщо брати нашу громаду, тому що дві смерті – це найбільше з часу від 24 лютого під час ракетних обстрілів чи там шахідних прильотів за весь цей проміжок часу. Ну і маємо ще три поранених, теж надається медична допомога. Лікарі говорять про те, що життю нічого не загрожує. Власне, головний лікар міської лікарні то підтверджує. Те, що стосується руйнувань матеріальних, ну, я найперше зазначу, що всі матеріальні руйнування ми обов'язково відновимо. І шкодувати там за склом, за залізом, за будь-якою будівлею, точно не будемо. Все відбудуємо, все відремонтуємо, все відновимо. Маємо пошкодження дійсно в кількох будинках вікна. Переважно це вікна на сходинкових маршах. Наші управляючі компанії і зараз ці хвилини працюють. Ну і попередньо ми бачимо, що завтра, десь перші половині дня, ми завершимо встановлювати вікна на сходинкових маршах. Те, що стосується квартир, балконів, пошкоджень людського помешкань, то основна робота на сьогодні вже фактично завершена. Скло дійсно ми запаслися з матрезерву, і скло, і ОСБ, і плівку. Ну і оперативно і швидко зазвичай реагуємо. Нам простіше робити, якщо це будинки на балансі наших управителів, тоді оперативно швидко стали, зробили. Трошечки важче, якщо це об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, бо там важча процедура. Ну, але, тим не менше, намагаємося допомагати всім. Скажімо, ну, за всім матеріальним шкодувати не доводиться. Втрата людей, втрата двох героїв – це, звичайно, біда і велика трагедія. Ми знаємо, що Хмельницька міська рада завжди і оперативно реагує і завжди намагається допомогти героям, родинам героїв, яких, на жаль, вже немає зараз з нами. Ви плануєте щось подібне і зараз так само застосовувати? Можливо, йдеться про якусь одноразову допомогу, зараз про лікування, реабілітація, різні речі можуть бути. Ну, ми, власне, будемо вже бачити десь днями оперативнішу інформацію, тоді будемо ухвалювати рішення. По загиблих, я, власне, вже сказав, вони працювали в нас, але мешканці Білогірської ОТГ і Дражнянської ОТГ, тим не менше, ми обов'язково з родинами сконтактуємо, правда, то точно не зараз, тому що їм однозначно не до того. Власне, теж обов'язково запропонуємо свою допомогу. Я думаю, що кілька днів мене, тому що ми розуміємо стан родин, коли втратили там 21 рік молода людина, 31 рік лишилась сім'я. Це страшно насправді, тому обов'язково будемо контактувати і пропонувати допомогу, ту, яку зможемо надати. Стосовно лікувань, зараз ніяких проблем немає, вони лікуються в нашій міській лікарні. Міська лікарня фактично все забезпечує, наразі там особливо якихось проблем немає, як і у всіх інших випадках, там медичний заклад справляється своїми силами. І мушу вас спитати про це, я думаю, ви так само бачили безліч таких коментарів, де чогось такий цікавий взаємозв'язок між ППО, відсутністю чи наявністю, і міською радою, зокрема, і Хмельницькою. Можете якось прокоментувати ось це, але я знаю, що ви так і будете в культурній формі. В межах розкажіть, будь ласка, про це, чи от ми бачимо, так, що зараз і хмельничани, можливо, не хмельничани, можливо, боти,
Хтось і справді так може думати. Ви який до цього маєте взагалі стосунок? Чи можете на це впливати? І чому ось це все несеться? Ну, насправді є хвилі, да, оцих інформаційних атак з боку ботів, але реально є і багато коментарів, і повідомлень, і дзвінків від реальних людей, які на емоціях ці питання задають. Ну, питання трохи дивні, тому що всі мають розуміти, що ППО – це не якась комунальна штука. Да? У нас на спецкомунтрансі чи на теплокомуненерго С-300 ніколи не було і не лежало десь там на складах. ППО – це рід військ Збройних сил України. Такий самий, як ССО, сили спеціальних операцій, як танкові армії, як ДШВшні, десантно-штурмові, як піхотні, як авіаційні. Це рід військ Збройних сил України. І ППО до цивільної влади, якою є міська рада, до якої є військова обласна адміністрація чи районна, жодного стосунку немає. Система ППО не може якось окремо будуватись по містах, селах, районах чи областях. Це загальнодержавна система протиповітряної оборони в межах Збройних сил України. Бо в нас якось дивно виходить, ми два дні тому всі пости пишемо «Вірю в ЗСУ», а тут же щось не ставлю під сумнів роботу ППО. Українське ППО, зважаючи на свої можливості, ми це маємо розуміти, його знищували десятки років, працює насправді результативно. Бо і ця ніч з 14, 11 збитих. Ми маємо розуміти так само, що ворог, ну це ж не тільки там чмобіки і різні ідіоти в тій армії. Там є люди, які професійні, фахові. Вони так само вже багато разів міняли траєкторію і ракетних обстрілів, міняли методику, міняли тактику, шахеди. Шахеди так само модернізуються, удосконалюються, вибирається різна висота, вибираються різні погодні умови, коли їх там бачать, не бачать і так далі. Це війна, і неможливо збивати все. ППО – це так само військовослужбовці, це люди, які працюють на тому чи іншому обладнанні. І вони не можуть збивати все. Ізраїльський залізний купол, який вважається найкращою протиракетною системою оборони, бо ППО – це взагалі проти літаків і гелікоптерів, протиповітряна оборона, має бути ПРО – протиракетна оборона. І то не все збиває. Тому ну, я розумію, що частина людей бачили війну по телевізору, і виражали співчуття там Харкову, в який там за день могло прилетіти більше, ніж в нас за рік. Чи там Херсону, да, коли по зупинках б'ють по людях і десятки загиблих за день цивільних, діток. Ну, але війна не по телевізору, вона стосується всіх і кожного. Звичайно, що є питання, як ті мопеди пролетіли інші області, в тому числі прикордонні. Я впевнений, що військові проводять свої розслідування, тому що я особисто їм вірю і довіряю. І знаю, що вони професіонали, і вони проведуть, я впевнений, розслідування. І якщо є потреба, будуть міняти дислокацію. Навіть дислокацію розрахунків ППО нас про них не інформують, бо це правильно. Да? Мають всі розуміти, що розрахунок ППО – це одна з найважливіших цілей. Бо якщо зб'ють розрахунок ППО, то тоді не ракетами будуть і шахедами, а тоді будуть залітати літаки і бомбити все підряд. Тому це насправді дуже складна, непроста річ. І люди, які працюють на системах ППО, я їм довіряю. Так, вони не можуть збити все. Ну, але цивільна влада, якою ми є, взагалі не має до того стосунку. Деколи такого начитаєшся, купіть ППО замість тролейбусів. В кого купити? В Пентагона? За міський бюджет? Чи може в оружейних баронів купити на чорному ринку? Ми не можемо джипа купити за бюджетні кошти, купуємо за свої, за волонтерські, тому що це заборонено робити. Нам ніхто їх не продасть ніколи. Ну і вартість треба розуміти. Треба в Гуглі зайти і подивитися, скільки, наприклад, там НАСАМС коштує. Там він один коштує, як весь бюджет міста Хмельницького за рік. Та навіть якби в тому справа, да, його ніколи місту не продасть ніхто. Це може купувати тільки держава по державних контрактах і державних закупівлях. Ну, і наша держава теж би хотіла це зробити, але, на жаль, теж немає такої змоги, бо немає такого. Треба розуміти, що теж так нам частину систем передають. Але скільки об'єктів треба захищати по всій території України? Це ж просто тисячі і тисячі об'єктів. Це ще треба мати ще одну армію. Да? В нас там з мобілізацією дехто під сумнів ставить. Ну, але з дивана він розказує, що там ракети не збивають. Ну, та тому, що це війна, неможливо все збивати. Так, думаю, що тут ми також крапку поставили в цьому питанні. Міська рада і протиповітряна оборона, який взаємозв'язок є, і, можливо, комусь це стане в нагоді зрозуміти, що його нема. Уявити собі, щоб міський голова там керував
родом військ ЗСУ. Потім спитають, а чого у вас танків нема на спецкомандранці? Да? Ну, в нас сміттєвози, тролейбуси, екскаватори. В нас нема в місті, в управлінні міською цивільною владою систем військових ніяких. Це зрозуміло, але, як бачимо з коментарів, не усім. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру після такої, насправді, тривожної, страшної ночі і ось тих наслідків, які рашистські дрони, куповані, чи придбані, чи перевезені, чи доставлені з Ірану, наробили якої біди, от, власне, у Хмельницькому. Обговорили ми це із хмельницьким міським головою Олександром Семчишиним. На порядку денному Україна у Женеві стартувала щорічна сесія ООН із прав людини. І серед основних тем – продовження розслідування воєнних злочинів армії Російської Федерації на території нашої країни. Слідча комісія має представити Раді всеосяжний звіт щодо цього уже наприкінці березня. Загалом сесія триватиме рекордні півтора місяця. У перший тиждень заходу там повинні виступити близько 150 високопоставлених посадовців країн-учасниць. Російське вторгнення в Україну спричинило наймасовіші порушення прав людини, з якими ми живемо сьогодні. Управління Верховного комісара з прав людини задокументувало десятки випадків, пов'язаного з конфліктом сексуального насильства над чоловіками, жінками та дівчатами. Ми також фіксуємо порушення міжнародного права щодо військовополонених та випадки незаконного затримання цивільних осіб з боку російських військових. Екскурсія руїнами для іноземних парламентарів. У річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ірпінь відвідала делегація із 75 членів парламенту держав Європейського Союзу та Великої Британії. Міжнародні представники оглянули житловий комплекс Ірпінські Липки, центральний будинок культури та кладовище знищених автівок. Їх висновок щодо наслідків російської агресії очевидний, засудження. Про це пишуть на сайті Верховної Ради України. Я хочу подякувати народу України за те, що ви бороните не лише свою країну, але також і наші країни, і країни Європи. Експортують зброю 57 країн. Президент Білорусі, самопроголошений, звісно, Олександр Лукашенко, лепече, нібито санкції не заважають йому та Путіну виробляти різні типи озброєнь і продавати їх. Про це він заявив на нараді з питань фінансування закупівель продукції військового призначення. За словами самопроголошеного, у держав є все, що потрібно для виготовлення зброї, залізо від країни-терористки та залишки військової розкоші від Радянського Союзу. Хочу отметить, что несмотря на беспрецедентное санкционное давление, мы производим достаточно вооружения и военной техники для нужд белорусской армии. Это связано с тем, что все, что нам надо, я имею в виду оружие железа, мы запросто получаем из России. А вот то, что касается микроэлектроники, оптоэлектроники, оптики и прочего. Хвала тем, кто сохранил производство, доставшееся нам от Советского Союза. И таким образом вместе с Россией мы можем производить любые типы вооружений. Мы можем себе также позволить экспортировать данную продукцию в 57 стран мира. Перший із 1993 року із робочим візитом Україну відвідав глава МЗС Саудівської Аравії. Він зустрівся із президентом Володимиром Зеленським та главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Також провів перемовини із українським колегою Дмитром Кулебою. За час перебування у Києві підписав два меморандуми про надання Україні гуманітарної допомоги на 100 мільйонів доларів та нафтопродуктів на суму утричі більшу. Дуже високо цінуємо відчутну допомогу Україні в гуманітарній сфері. Дякуємо за прийняте Саудовською Аравією рішення щодо виділення окремого пакету допомоги у розмірі 400 мільйонів доларів. Сьогодні ми також дуже предметно обговорили перспективи поглиблення двосторонньої співпраці між нашими державами у всіх ключових сферах, зокрема в інвестиційній та енергетичних сферах. Хотів би також відзначити активну роль Королівства Саудівської Аравії в посередництві та перевиновленнях гуманітарного та соціального треку. Ми дуже дякуємо Саудівській Аравії за сприяння у звільненні 10 іноземних військовополонених 21 вересня минулого року.
Це була дійсна дипломатична перемога для Саудівської Аравії. Ми сподіваємося в майбутньому продовжити ці зусилля. Також ми ознайомилися з тими думками, які були викладені в мирній ініціативі президента Володимира Зеленського. І сподіваємося, що вони стануть в основі майбутнього мирного врегулювання. Готова бути членом ЄС, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, Україна вже виконала 2/3 угоди про асоціацію та інтегрувалася у європейський ринок. І, за його словами, те, що планувалося роками, вдалося зробити за 2022. Зокрема, наша країна приєдналася до спільної енергосистеми, починає інтеграцію митниці у ЄСівську, а ще успішно впроваджує транспортний, економічний та цифровий безвізи. 28 лютого 2022 року Україна подала заявку на членство в ЄС. 23 червня 2022 року Україна отримала статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Нам не подарували цей статус. Ми його заслужили. Ми працювали над ним не один день, не один місяць і навіть не один рік. Ми виконали 2/3 угоди про асоціацію. Ми інтегруємося в європейський ринок. 5 безвізів за один рік війни. Те, що планувалося робити роками. Енергетичний безвіз у березні, коли приєднались до європейської енергомережі. Транспортний безвіз у червні, після якого не потрібні дозволи на перевезення в Європейський Союз. Економічний безвіз, який скасував всі мита і квоти на українські товари в ЄС. Митний безвіз у жовтні, який починає інтеграцію нашої митниці у європейську. Цифровий безвіз і цифрова Європа. Ми виконуємо своє домашнє завдання. Україна змінюється, Україна трансформується. Це не наші слова, а слова наших друзів та колег із Брюсселя. У відповідь ми кажемо, що через 2 роки ми будемо готові. Готові бути членом Європейського Союзу. Перші зміни до держбюджету у п'ятницю на засіданні Верховна Рада розширила напрями використання коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Зокрема, гроші йтимуть на будівництво житла для тих, хто його втратив, компенсації за знищені оселі, а також на відновлення об'єктів військової інфраструктури. У виняткових випадках використовувати гривні можна буде і на потреби оборони. Хочуть страхувати судновласників, експортерів зернового коридору. Джерело виплат – дорожній фонд. Рішення нардепів обговоримо із Олегом Пензеним, економістом. Пане Олеже, вітаю вас. І вас також вітаю. Розпочнімо із страхування. Чому саме із дорожнього фонду і взагалі чи можемо ми собі дозволити ось таке страхування суден, які працюють у рамках ось цього зернового коридору? Чи держава Україна може собі це дозволити і чи, так би мовити, вартує одне іншого? Дивіться, ми дуже зацікавлені в тому, щоб зерновий коридор працював. На сьогоднішній момент страхові компанії, які страхують ризики суден і грузів, що йдуть по зерновому коридору, ставлять достатньо великі премії до страхових платежів. Тобто в дійсності застрахувати корабель, який йде в одеські порти, для того, щоб загрузитися українським зерном, коштує судовласнику дорожче, ніж зайти в будь-який інший порт. Тобто ми маємо розуміти, що судовласники і власники грузу платять додаткові кошти для того, щоб в дійсності заводити сюди свої кораблі. Існує надзвичайно великий ризик того, що незважаючи на такі страхові відшкодування, все рівно будуть нищитися кораблі через російські атаки. Так от, в бюджеті, в змінах до бюджету на 2023 рік передбачено 20 мільярдів гривень для того, щоб додатково страхувати ризики тих судовласників і власників грузів, які, власне, будуть йти по тому зерновому коридору. У нас є велика надія, що цього не буде. У нас є велика надія, що не буде потрібно виплачувати. Тобто це є не безумовна сплата, це є сплата у випадку надзвичайних подій. Але формально ми таким чином, скажімо, даємо додаткові гарантії тим власне бізнесменам, які приймають участь в роботі зернового коридору.
чому саме дорожній фонд? От чого потрібно навіть з такої законодавчої точки зору, також, можливо, для наших глядачів якось пояснити, чому саме потрібно, щоб це було законодавчо оформлено, бо виглядає так, де дорожній фонд, а де знаходиться аж зерно і зерновий коридор? Ні, ну чекайте, дорожній фонд – це є спецфонд. Це не фонд загального, це не загальний фонд державного бюджету. Тобто, коли ви в загальний фонд державного бюджету щось засовуєте, ви збільшуєте дефіцит. Дорожній фонд на сьогоднішній момент має кошти, необхідні для того, щоб... Ще раз говорю, це ж не безумовний платіж. Тобто, формально в дорожньому фонді ті гроші є. Вони можуть виступити гарантом у випадку надзвичайних подій. Є надія, що цього буде робити не потрібно. Просто потрібно це оформити саме таким чином, так, що у випадку чого ми можемо звідти використати гроші, бо якщо цього не буде, не зможемо і будемо мати великі проблеми. Ще раз повторюю, це не є безумовний, тобто цей платіж у випадку настання події. Якщо вона не настане, якщо все буде добре, ну значить тоді все буде добре. І ще так само подібну ж ситуацію зараз маємо із фондом ліквідації наслідків. Тобто є там перелік тих, ну насправді ті, що підпадають, навіть так, звичайній людині, яка дивиться, це на компенсацію за зруйноване житло, це на те, аби люди могли і придбати десь нове. Але сюди так само додали і змогу, таку можливість теж виняткову використовувати безпосередньо на оборону. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми так само страхуємося, чи в тому, що ми вже маємо якусь, ну так би мовити, на інші питання бюджету, нам допомагають там партнери, ми маємо впевненість в тому, що все буде тут окей, то звідси ми, наприклад, можемо перерахувати кошти у випадку чого ще на оборону, додаткові, бо звідти ми не можемо їх взяти. Ну дивіться, це є 35,5 мільярдів, трошки менше, 35,3 мільярди гривень, вже прийнятий порядок використання коштів. Власне, по цьому фонду відновлення, там є власне напрямки, що безпосередньо стосуються відновлення зруйнованих в результаті агресії об'єктів критичної інфраструктури житла. Власне, от тільки зараз, до речі, це питання ж піднімалося ще в 22-му році, тоді воно не знайшло підтримки, і тільки зараз у змінах до державного бюджету на 23-й рік, які, власне, були проголосовані, з'явилася така можливість теоретична використання спрямування коштів цього фонду в надзвичайних ситуаціях на потреби безпеки оборони. З моєї точки зору, це є до деякої міри такі гарантійні гроші. Вони будуть використовуватися при наявності якихось касових розривів по загальному фонду державного бюджету по фінансуванню власне з основних джерел видатків на безпеку оборони. Тобто, в принципі, ще раз говорю, це також до деякої міри там можливість знаходження додаткових коштів у випадку виникнення надзвичайних потреб. Ну, пане Олеже, тоді вам дуже дякую за те, що нам розказали, що означають ось ці зміни до державного бюджету, які перші, до слова, були внесені цьогоріч. І йшлося якраз про два фонди, про використання коштів із цих двох фондів, із дорожнього фонду використання на страхування суден, які прямують по зерновому коридору, і також на використання грошей фонду ліквідації наслідків на оборону. Це буде лише, якщо буде велика потреба. І, власне, економіст Олег Пензен каже, що таким чином ми собі себе страхуємо у випадку чого, одразу маємо кошти, які можемо використати на нагальні потреби. Під час війни банкам стали довіряти більше, і про це повідомила голова Ради Асоціації банків України Олена Коробкова. За 2022 рік обсяг гривневих збережень населення в установах зріс майже на 19%, а бізнесу – на 12%. Натомість знизився попит на позики, і першими, хто вийшов із цієї кредитної коми, стали аграрії. Вони змогли отримати гроші на власну справу у рамках державної програми 5-7-9. Всього за минулий рік видали 20 тисяч таких пакетів підтримки на загальну суму 82 мільярди гривень.
Діапазон, так, середня, да, по кредитним ставках в різних варіаціях і програмах кредитних продуктів дуже різний. Там для агровиробників буває 0% і до 30% з плюсом, там для беззаставних якихось мікрокредитів підприємців. Нормальний рівень, скажімо так, для МСБ сьогодні орієнтовно це 24-26%. Але попит за такими кредитами, звісно, слабкий, і всі намагаються скористатися програмою 5-7-9. З іпотекою складніше, довгострокове кредитування, скажімо так, страждає, але в нас є доступна іпотека і програма «Єоселя» з пільговими ставками 7,3% річних. За даними «Укрфінжитла», за лютий 2023 року програму «Єоселя» вже видано 1 мільярд 128 мільйонів гривень, і житло придбали 873 українські родини. Це переважно військовослужбовці та правоохоронці. Збирали і передавали інформацію окупантам. В Одесі викрили двох агентів ФСБ. Один місцевий житель, помічник одного з депутатів так званого кримського парламенту Костянтина Мальчикова. Цього затримали в Україні. А інший прокремлівський блогер Олександр Сінніцин, який переховується від українських правоохоронців ще з 2014 року у Рязані. Йому готують підозру заочно. Чоловіки добували дані про Збройні сили України, оборонні підприємства області і були коригувальниками вогню по критичній інфраструктурі міста, зокрема і по енергооб'єктах. Хотел заявить о том, что в 2018 году в Крыму познакомился с человеком, который представился именем Константин, с которым я общался на протяжении нескольких лет. Как выяснилось, он является сотрудником ФСБ. Я хотел заявить о том, что администратор паблика «Типичная Одесса» Александр Синицын в голосовом сообщении мне сообщил, что он является агентом ФСБ. Вот как ты думаешь, что мне тогда при этом, при всем светит? Учитывая еще, что я как бы администратор украинского телеграм-канала, да, мне пересылают какие-то данные, там, информаторы, уже мои информаторы. Оформити стосунки у декілька кліків. У додатку «Дія» тепер можна подати заявку на шлюб. Замість заповнення стосу паперів та походів до РАЦУ, українці можуть зробити це онлайн за 10 хвилин. Для цього за стосунку необхідно знайти розділ «Послуги», далі натиснути «Сім'я» та «Заявка про шлюб» на порталі. Також можна обрати місце, час, формат та зал, де бажаєте провести церемонію. Далі у призначений день потрібно з'явитися у зазначене місце. Тремтіли вікна та двері на Закарпатті. У ніч на понеділок стався землетрус магнітудою у 3,3 бали. Епіцентр підземних коливань залягав на глибині 2 кілометри у районі селища Велика Добронь, що за 19 кілометрів від Мукачева. У головному центрі спеціального контролю повідомили, такі поштовхи не несуть загрози для людей. Однак за класифікації належать до сильно відчутних. Такий землетрус відчувається всередині будівлі багатьма людьми. Під відкритим небом – не багатьма. Люди просинаються, але ніхто не лякається. Коливання подібні зі струсом, утвореним тяжко навантаженим автомобілем. Тремтіння вікон, дверей, посуду, скрипіння підлоги і стін. Починається дрижання меблів. Предмети, які висять, легко розхитуються. Рідина у відкритих ринках злегка коливається. У автомобілях, які стоять на місці, поштовх помітний. Декомунізація не на часі. На Хмельниччині у парку містечка Даражня стоїть пам'ятник загиблим воїнам. Все б нічого, втім під меморіалом красується таблиця із написом «Отечественная война» та символікою Радянського Союзу. Міський голова каже, меморіал із зеленою зоною мали реставрувати ще до повномасштабного вторгнення, але відтермінували через російську агресію. Щоправда, забрати таблицю із серпом та молотом можна звичайним зубилом. Що заважає це зробити, Андрій Ковпак не каже. Я не знаю, таблички там не бачу, там якась є табличка, але там треба подивитися, що там, де вона є. На табличці, на пам'ятнику написано, і що, дивіться, в нас, скажу, у нас там був проект, який ми ще мали в 22-му році, де, ну, якби було все добре, не було війни, і мав бути повністю, була, мала бути реконструкція пам'ятника, там алейка мала бути, з бруківки, з вишиванки мала бути. Мало все бути гарно. Війна почалася, і цей проект не робили. Через те, що гроші всі кошти
забрали, пішли на, ну, забрали субвенцію на державну програму парки, сучасні парки. На даний час його ніхто нічого не робив, бо йде війна зараз. Разом з тобою у Хмельницькому запрацював центр психологічної консультації для людей, постраждалих від війни. Тут як містяни, так і вимушені переселенці можуть поспілкуватися зі спеціалістами та отримати моральну поміч. Психологи-волонтери працюватимуть стаціонарно в обласному центрі, а також виїжджатимуть мобільними групами у інші тергромади. Як допомагатимуть людям адаптуватися до мирного життя – у сюжеті. Аліна приїхала до Хмельницького із Дружківки, що на Донеччині. Жінка має двох доньок 6 та 8 років. Уже 2 місяці разом із ними відвідує заняття з психологом, які організували благодійники. Каже, за цей час помітила позитивні зміни в поведінці дітей. Вони стали відкритішими та спокійнішими. То дистанційне навчання, то якби бойові дії і нема спілкування, не вистачає. Тому дуже гарні заняття малювання, там якась терапія з психологом. Аби кваліфіковано допомагати постраждалим від війни, у Хмельницькому запрацював центр психологічної підтримки «Разом з тобою». Сюди можуть прийти не лише вимушені переселенці, а й родини полонених чи самі військовослужбовці. У нас є постійні запити, і вони тільки збільшуються в зв'язку з тим, що відбуваються нові хвилі евакуації внутрішньопереміщених осіб. Запити на психологічну допомогу, соціальний супровід, так як уже у нас станом на сьогодні більше 12,5 тисяч пройшло людей через наш інформаційний центр. Волонтерка Леся Стебло у новому центрі займатиметься психологічною реабілітацією військових та їхніх родин. Досвід у цьому має чималий. Ще з 2014-го жінка допомагає бійцям на фронті. Враховуючи всі останні виклики, які ми маємо, тобто повертаються наші військові хлопці і дівчата з передової, повертаються в суспільство, яке теж не завжди готове приймати їх. Окрім того, благодійниця працюватиме із родинами військовополонених та уже звільненими бійцями. Каже, з війни люди повертаються зовсім іншими, тож рідні повинні бути до цього готовими та знати, як правильно заново вибудовувати стосунки. Дуже багато є випадків, коли більше 9-10 місяців люди знаходяться в полоні, і самі сім'ї, вони теж виснажені, вони теж їм важко, і наша місія – допомогти їм прийняти цю ситуацію і знайти шляхи, як з цієї ситуації виходити. У центрі працюватимуть 6 психологів та соціальний працівник. Частина з них стаціонарна у Хмельницькому, інша виїжджатиме у громади. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал. Відпочинок для ВПО у селі Мартинківці на Хмельниччині перетворили старий дитячий табір на прихисток для переселенців. Люди, які не мають даху над головою, можуть 2 тижні відпочити у таборі над Збручем. Облаштовані кімнати, генератор, Starlink, офісні приміщення для роботи та активності і безкоштовне харчування. Про це все подбали благодійники. Відвідати місце охочі зможуть вже у березні. У нас виникла ідея ще в травні, що дійсно потрібно людям на ВПО, на реабілітацію, тому що хтось там живе в прихистках, хтось родичі, хтось там та зімену квартиру вдвох або втрьох там сім'я. Хочеться, щоб там люди розслабились. Там також є люди, хто виїжджають і також там не знають, там де їм бути цей там тиждень-два. І тому дуже важливо, щоб люди не змогли не відпочити там ці там 2 тижні. У нас вже було там 350 людей у таборі, 200, там 150 нам допомагали там з будівельними там роботами, там 200 вже це ВПО, 200 вже у нас там було 4 заїзди, там приїжджали, і нам там також трохи допомагали по господарству, там відпочивали, реабілітувалися. Тобто буде там 4 заїзди з березня по Табунь, а потім ми розраховуємо, що у нас будуть там діти літом. Власне, саме такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення. Побачимося уже завтра.